Це Винниківський ліс. Удень тут страшно пройти, а вночі і взагалі тут пройти страшно. Тутешні жителі вже давно бідкаються на те, що тут живе нечиста сила. Та, там во. Але як і в світі фізики, так і в світі метафізики є закон. На будь-яку дію знайдеться своя протидія. Іван Цикалишин – справжній західноукраїнський мисливець за привидами. Можете називати мене Іван Ігнатович? Так офіційно, по батькові? Ні, по батькові Йосипович, але можете назвати мене Іван Ігнатович? Іване Ігнатовичу, коли ви востаннє ловили привида? Оце хто, по-твоєму? Куда ти, сука, стій? О, блін, утік! А хер з ним, то і так домовий. Придурочне, в ліс утік. Похер на того домового. Основна задача зараз спіймати нечисту силу в цьому лісі. А вон він, ловіть його! Ловіть! Нечиста сила, то вона, жінка. Їй не можна кричати, он він, ловіть його. То їй може бути трохи неприємно. Нащо ви тако нівелюєте її жіночність? Майте трохи поваги. Добре, перепрошую. Спіймав! Спіймав її! Намагайся вирватися! Все, нечисту силу в цьому лісі побороли. Все, нечистої сили в цьому лісі більше не буде, можете не дякувати. Та я й не збирався. Ми попросили Івана Ігнатовича трохи розповісти про подойбічний світ і про те, як він став грозою усіх його жителів. Знаєте, я з самого дитинства відчував, що не такий, як всі. Тому приблизно в 2008 році я став емо. Іван Ігнатович, то всіх цікавить, коли ви зрозуміли, що ви мисливець за привидами? Що мисливець за привидами я почав розуміти, коли працював на B2B Javelry. Бо саме тоді, у той період життя, я ніби щось таке відчув, щось прийшло таке розуміння, знаєте, що люди ведуться на усіляку хуйню. О, одну секундочку. Саме під час нашої розмови з Іваном Ігнатовичем герою зателефонували, аби попросити допомоги у вирішенню питання зі справжнім злим духом, який поселився у будинку невідомих бідак. Будемо зараз. Все, рушаємо, лохи, людям потрібна допомога. Хочеш? Саме тут, у цій квартирі, оселився злий дух, з яким Івану Ігнатовичу треба буде впоратись. Як добре, що ви прийшли. У нас тут злий дух поселився, чесне слово. Йоб вашу мать! А що ви такі брудні? Я просто сьогодні ще там із привидами боровся. Так, роззувайтесь тоді. Так, а де злий дух? А ви на кухні, чуєте? Так, з'їбався нахуй звідси! Все, з вас 8 тисяч. І цей, про всяк випадок мишей потрої на кухні. Неймовірно, але впродовж наступних місяців, аж до виходу цього випуску, злий дух більше не турбував цю родину. Я ж тобі казав, що у нас просто миші завелися. Ти, йобнута. Шуми на кухню повністю припинились. Та там такий маленький, у них той злий дух був, в нього взагалі шансів не було. Якби ФФБ давав прогнози на наш з ним двобій, то на мене би коефіцієнт був 1:1, я тобі говорю. Хіба ФФБ приймає ставки не лише на спорт? Та, звісно, там можна поставити на любу міфічну фігню, навіть на те, що у Львові буде метро. Так що, коротше, якщо у вас якісь схожі проблеми, то дзвоніть мені. Ну, про умови, що у вас гроші є. Ось такий він мисливець за привидами. Ваші висновки стосовно Івана Ігнатовича пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та підтримуйте нас на Патреоні. З вами був канал Горобина. Залишайтесь з нами.